Сегодня в Нидерландах проходит референдум. Голландцы могут проголосовать за или против ратификации соглашения об ассоциации между Украиной и ЕС. Избирательные участки открылись в 7:30. Работать будут до 9 вечера. Чтобы результаты голосования признали, проголосовать должна треть голландских избирателей. Результаты референдума несут рекомендательный характер и не обязательны для исполнения. Однако президент Еврокомиссии Жан-Клод Юнкер считает, что отрицательный результат нідерландського референдума будет выгоден России. Угода про асоціацію передбачає, що Україна дотримується європейських стандартів і поважає європейські цінності. Мова йде не про вступ Києва до Євросоюзу вже завтра. Ні. Це наша реакція на бажання сотень тисяч українців, які 2 роки тому вийшли на Майдан і заявили: ми хочемо бути в Європі, хочемо, щоб наша держава була вільною від корупції, щоб у нас панувало верховенство права, щоб Україна мала європейську перспективу. А суть полягає в тому, що угода про асоціацію з Україною допоможе нідерландським фірмам, компаніям, інвесторам, адже мова йде про торгівлю з ринком країни, яка має 45 мільйонів населення. І я думаю, що для Нідерландів, які є одним із чемпіонів вільної торгівлі, буде дуже важливо покращити відносини з Україною, що може статися, якщо угода про асоціацію набере чинності.